Вітаю глядачів каналу «Любиме село», товариші лайчатники, собачатники. Покажу вам одну з наших собак. Собака з травмою. Собака дуже в'язка до звіра, за що і поплатилася такою травмою. Її кабан вибив передню ключицю. Пробували, вставляли, возили її до ветеринарів. І нічого з цього не вийшло, так що їй вже 8-й рік. Надіємося від неї взяти ще потомство, тому що собачка дійсно достойна. Родовід також вам її покажу. Зараз у нас охороняє нам подвір'я від лисів, тому що тут у нас ділянка. Надзвичайно багато лиса. На подвір'ї отримуємо кролів. І от така велика ділянка, і тут лис дуже сильно має свої вилази. Ми тут її утримуємо. Називається вона Берточка. Має один диплом по кабану. Ця собака більше приймала участь суто на полюванні. Мало її виставляли, має дві оцінки екстер'єру відмінно. Така сучинка. Вийшов з нами на зв'язок чоловік, який мав її однопам'ятника брата. Ми з ним поспілкувалися, він також є в даній групі наші полювання з лайкою. Приємний досить чоловік і дуже-дуже сказав хороші позитивні речі за родовід цих собак. Ві сюди, Берт, не можна. Ну, на полювання вже не годиться, що щось пробує себе так от проявити, перескочити, бачите, і не виходить. Не можна, Берт, не можна. Ми її будемо утримувати нікуди. Хай вона собі доживає свій вік. Вона то хоч варта. Іди сюди, Берт. Дуже слухняна. Мала хороший широкий пошук. Попала вона до нас в старшому віці. Попередні люди з нею досить сильно полювали. Взагалі, навіть на даних якихось притравках, тому решту, її взагалі фактично зняти було неможливо. З кабана, в тому числі, надзвичайно така в'язка, сучинка вона. Цуценятна взагалі не мала, можливо, попередніх власників мала, таке по з їх слів говорили, що не мала, тому що вони в цьому були не зацікавлені, люди більше полювали, тому їй зараз 8 років, вона на щеняці, і ніхто не переробляв їй ще документи. Якщо вона потече, ми обов'язково, іди сюди, не можна, обов'язково зробимо все, як має бути. Є непоганий кобільок у грабара Андрія. Ми думаємо, що будемо взяти скоріше з ним, мені так і по масі підходить, і кров'я там хороші. І вона досить така розумна злобачка. І кобель такий досить непоганий, показує хороші результати по роботі, по кабану дав. Цуценята реагують на куницю, так що цікавий кобель, беріть собі до уваги. Рабер Андрій. То хто би там що не говорив, але кобель у нього достойний, чесно. Іди сюди. Там була досить цікава в'язка. Кобель з пошуком, екстер'єрний, білий, з такою сірою головою. Ну, дуже мені ці такі подобаються собаки з такою мастю. І гарно їх видно на полюванні. Досить цих собак. І я надіюся ще взяти якесь від них потомство. Думаю, що вона зараз, навіть якщо хоч і на осінь вона потече. Навіть отут на старій хаті, оці ділянці на декілька вже разів тут є тхорі, куниці. Сусід бачив, що вона заганяла тут на грушку. Мені говорив, і я також був свідком, зараз також додам відео, подивитися, тут є дровітня, і вона загнала була куницю, сусід просто бачив. Якраз той момент приїхав, то він казав, що бачу, як перебігала з подвір'я. Тут є, бачите, голубятня, тут куниця була, мені передавила голубів всіх, і вона була її загнала у дровітню. Так що вона також реагує досить добре, і це добре, тому що лайка має полювати на все, має бути універсальною. Берт, іди сюди. Молодець. Така дівчина. Так що всім дякуємо за перегляди.
обов'язково підписуйтесь на канал і в подальшому будете бачити всіх наших собак. Іди сюди, Берт. Не можна. Така Берточка. Шкода, що вона травмована настільки, щоб вона щось трошки нам показала, відполювала, але вже. Морда в неї в шрамах побита від бурсуків. На її рахунку їх немало. Така собачка.